Ой-ой, кілька ось таких потужних вибухів вночі почули мешканці Дніпра. Росіяни атакували надзвуковими ракетами промислове підприємство. Попередньо людей не зачепило, але є пошкодження інфраструктури. Зокрема, в будинках поруч з епіцентром удару повибивало вікна. Намагалися атакувати Дніпропетровщину вночі і безпілотниками, але цю повітряну атаку успішно відбили наші сили ППО. Опа, от летить прямо надо мною, папа. Тим часом під звуки вибухів дніпряни ховаються у коридорах, а діти грають гімн України. Ні, у нас не дрожає. Вот, ладненько, хорошо, давай, на связи. А вже на ранок окупанти розпочали черговий масований удар по області і знову скерували свої ракети. З артилерії ворог поцілив і по Нікопольщині. Під вогнем опинилися одразу три громади – Червоногригорівська, Марганецька та Мирівська. Внаслідок обстрілів пошкоджено агропідприємство, три житлові будинки, газопровід та лінія електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих. В самому Нікополі обійшлося без обстрілів. По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Також через загрозу ракетних ударів на Дніпропетровщині з самого ранку застосували екстрені відключення світла. Зокрема, частково знеструмили деякі райони Дніпра та області. Під час останньої атаки Росія завдала значної шкоди українській енергосистемі. Через це енергетики поки що не можуть повернутися до стабілізаційних відключень. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.